блядь, повинуска хорошая, мы же забрали. Вот дивись, Олег Василь. Повинуска, блядь. Тут босяка даже побег, он, блядь. Один, блядь, вообще без обуви. Це що таке? Шапка, блядь! Шапки! Це шапки, Сергій Іванович! Камаз, блядь! Світер, блядь! Це мамка дала нам! Що, дала мамка вам кацати, не бачите? А ти кажеш, що ти маєш відбувати, так? І що? Що? Ну, дякую, я вже забираю дізину, блядь. Бін. Я щоб ніхто не сумнівався, чи є він. Бін. Вот, в нём болоне, в сахне.